Доброго дня. Дуже часто до Сумського місцевого центру звертаються із питанням призначення допомоги одиноким матерям. Тому саме з цього питання ми сьогодні і поговоримо. Відповідно до чинного законодавства, дана категорія осіб дійсно має право на допомогу. До категорії одиноких матерів належать одинокі матері, які не перебувають у шлюбі, одинокі усиновлювачі, а також матері або батьки-вдівці, якщо вони не отримують пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Відповідно до чинного законодавства, документом, який підтверджує право особи на отримання такої допомоги, є витяг із РАКСу, де вказуються підстави зазначення батька дитини, а також документ, який подають вдівці, якому зазначено, що вони не отримують пенсії у зв'язку із втратою годувальника. Відповідно до чинного законодавства, дана категорія громадян для отримання допомоги повинна звернутися до органів праці та соціального захисту населення за місцем проживання та подати такий пакет документів. По-перше, заява про призначення пенсії, свідоцтво про народження дитини, довідка про доходи кожного члена сім'ї, декларацію про доходи особи, яка звернулася за допомогою за останні 6 місяців, довідка про місце реєстрації матері і дитини, виписка із РАКСу із вказівкою підстав внесення даних про батька, рішення про усиновлення для усиновлювачів та для дівців копія свідоцтва про смерть другого з подружжя, а також документ, який підтверджує те, що дана особа не отримує пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Також слід зазначити, що даний вид допомоги призначається до досягнення дитини 18-річного віку. Якщо ж дана дитина навчається, то відповідно до 23 років. Також хочеться зауважити, що якщо батько або мати, який отримує даний вид допомоги, передає дитину на повне утримання держави, то відповідно він втрачає право на отримання такої допомоги. Що стосується повторних шлюбів для даної категорії громадян, то при укладенні наступного шлюбу право на таку допомогу залишається, але за тієї умови, що другий із подружжя не усиновлює дітей. Якщо ж другий із подружжя усиновлює дітей, то тоді відповідно право на дану допомогу втрачається. Також хочеться зауважити, що якщо особа проживає не за місцем реєстрації і хоче отримувати дану від допомоги за місцем фактичного проживання, вона повинна подати довідку із місця реєстрації про те, що вона там не отримує даний вид допомоги та їй там не призначена пенсія у зв'язку з втратою годувальника.